Безконечно довго не втомлюючись, можна дивитись на те, як горить вогонь, тече вода і як маневрують машини, об'їжджаючи ями на вулиці Симоненка в Тернополі. Водії маршруток, а громадського транспорту тут їздить чимало, не змовляючись, називають найгірші проїжджі частини вулиць у Тернополі. Першість – за вулицею Симоненка. Тільки на Симоненка така певна дорога, ще на 15 квітня, коли світлофору. Більше за вашим маршрутом решта можна їхати? Ще може бути. Ламаєтесь часто тут? Часто. Весь автобус тріскає. Симоненка, Лучаківського. Ну і є такі зупинки, що є ще ями на самих зупинках, що там в півколеса яма. Таке, як біля текстильника там є, вирили і не заробили яму. Ну і то в загальному так. І 15 квітня перед світлофором. Про сумну першість у глибині ям вулиці Симоненка міська влада знає і вирішити цю проблему планує глобально. Проїжджа частина тут стане ширшою, але не раніше осені. А поки що наступного тижня проведуть ліквідацію глибоких вибоїн, тобто засиплять їх сумішу піску і щебеню. Капітальна ж реконструкція вулиці Симоненка почнеться після проходження всіх необхідних для цього процедур. Оголошено тендер в реконструкцію даної вулиці. Після тендеру буде укладено договір з підрядною організацією з переможцем тендеру. І десь в районі кінець серпня, початок вересня буде розпочато ремонтні роботи із реконструкції вулиці Симоненка із розширенням на Дусму. Друга у рейтингу водіїв маршруток – яма на вулиці 15 квітня. Там з минулого тижня фрезою вирівнюють краї ям. Знятий подрібнений асфальт конвеєром їде у вантажівку. У кабіні його краза зараз плюс 40, а буде й 50, підказує Івану Барановському 27-річний досвід. У таких умовах роботи на вулиці 15 квітня, каже, ще чимало. Ну, та ще є трохи, звісно, якщо нормально робити, то ще є. Видите, тут маленькі латочки, там на кожній треба, все, половина вручну йде. Уже до кінця цього тижня, на початку наступного, вирізані фрезою ремонтні карти, так це називається мовою інженерів, укриють асфальтобетоном, запевняє Ярослав Копча. І на яму біля світлофора на цій вулиці водії скаржити вже не будуть. На черзі і ремонт проїжджої частини вулиці Лучаківського. На Лучаківського буде проведено поточний ремонт. Дану вулицю ми плануємо зробити в районі двох тижнів. Я думаю, і це при сприятливих погодних умовах. Загалом же ремонт вулиць у Тернополі цьогоріч триває так довго з двох причин, каже Ярослав Копча. Часті дощі і нестача грошей. Поточний ремонт бюджетними грошима забезпечений відсотків на 40 від потреби. Та ще й фінансування затримується. Платіжки знаходяться в казначействі, і казначейство не проводить оплати виконаних робіт. І в зв'язку із тим, і затримується виконання і самих робіт, як і капітальних, так і поточного характеру. В дані кошти і закладені і матеріали, і заробітна плата, і працівників.